Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Це час, коли ми розмовляємо з найцікавішими гостями про нагальніші теми. Ну, тема в нас взагалі завжди одна і та сама: це війна, яку веде Україна, важка, кривава війна з Росією. І всі наші спікери, наші гості, вони просто оглядають цю війну з різних сторін, зі своїх точок зору, з погляду на власну компетенцію. Сьогодні дуже радий, що аж дві таких досвідчених і обізнаних людини погодилися з нами поговорити. Це буде не одразу. Спочатку буде перший гість, потім другий гість. Але обидва вони дуже мені подобаються як експерти, як люди. І я радий, що з нами вже є на зв'язку Сергій Братчук з Одеси, речник Української добровольчої армії і на південного напрямку, і людина, яку, напевно, ви всі знаєте по телеграм-каналу Сергій Братчук. Ну і взагалі він завжди дає такі найкрутіші, як на мене, коментарі. Сергій, привіт. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, друже. Вітаю. Ми в інтернеті, інтернет не дуже швидкий. Я буду тобі вдячний, якщо ти, коли будеш закінчувати відповідь, акцентувати на тому, що ти відповідь закінчив, щоб я тебе не перебував. Добре? Окей. Ну, я хочу почати і хочу таку твою розлогу відповідь, як людина, яка безпосередньо пов'язана з військом. Як ти відреагував на схвалення вже остаточне закону про мобілізацію? Є закон, який змінює декілька інших законів, уточнює дещо абсолютно нове запроваджено стосовно військового обліку, стосовно людей, яких називають ухилянтами, тощо, і стосовно військових. Але реакція дуже бурхлива і незважена, як на мене. Багато спекуляцій, багато людей гайпують на цьому. І гайпують так, дуже, на мій погляд, мерзотно. Але все це зараз, так ми розуміємо, чому відбувається. Це росіяни теж не сплять, м'яко кажучи, на медійному фронті, на фронті новин, на фронті пропаганди. Але саме в тебе хочу запитати, як узваженої людини, що відбулося, що змінюється і як це вплине? Я хочу почати з того, що для мене особисто, як для багатьох моїх побратимів, базовими були і є, залишаються принципи 24 лютого 2022 року. Я не кажу зараз про 2014 рік, бо ми родом з 2014 року, власне, то розглядаємо цю повномасштабну війну вже як черговий етап наших національно-визвольних змагань з Російською Федерацією. То, власне, якщо говорити про 24 лютого 2022 року, то у нас було оголошено повну мобілізацію. Крапка. Тобто всім все було чітко і доведено, і зрозуміло прийти до ТЦК, стати на облік, якщо людина, я кажу про чоловіків, звичайно, перш за все, якщо ти на такому обліку не стояв, ти зобов'язаний, я підкреслюю, зобов'язаний був прийти, поцікавитися, що, як відбувається, стати на облік, ну і, власне, там чекати або не чекати, або йти добровольцем до тих чи інших підрозділів і ставати на захист батьківщини. Ну і, власне, ті люди, які прийшли і мали б узгодити свої там оновлені дані, відповідно. На жаль, я просто, чесно кажучи, разом з своїми побратимами завжди все круто говорити через власну історію. 5:30 ранку були в відповідному місці, я зараз його навіть можу назвати в Одесі, це канатна 35, ми домовлялися, як почнеться, то будемо усі там, формували відповідно територіальну оборону, формували відповідні підрозділи, які мали стати на захист міста, перш за все, тому що розуміли, готується ворожий десант. І я скажу так, що на той момент я навіть не знав, ну пробачте мені, я реально цього не знав, що ті машини, які стояли вже або мчали на виїзд з Одеської області в бік кордону, що в тих машинах, крім жінок, дітей, людей похилого віку, ще будуть чоловіки, які цілеспрямовано, ну кажу як є, тікали від війни, тікали від того, щоб брати до рук зброю і ставати на захист держави. Я цього не розумів на той момент, я ще довго цього не розумів,
потім, як кажуть, став приходити в себе і тоді побачив цю картину. Бо мені здавалося, що судячи з тієї кількості людей, що в Одесі приходили і хотіли записатися до тероборони, у нас була одна бригада, 122-га бригада територіальної оборони, яка, кажу відверто, вона і була, її не було фактично. Чому це вже тема для іншої розмови, і це може бути довго і розлого, і зараз, на мій погляд, це вже не так важливо. Так от, люди приходили, ми, звичайно, їх відправляли до цієї бригади, щоб люди записувалися, щоб люди йшли до ТЦК, а їх розвертали, і вони знову йшли до нас і казали, ми хочемо воювати, хтось щось вміє, у когось навіть була своя зброя, ми готові, дайте нам таку можливість. Цього не відбулося. Хтось з наших хлопців поїхав захищати Київ, столицю, і провоював там до повного визволення Київської області від рашистів. Хтось поїхав на схід, повернувся до своїх частин. Тобто нашого брату зараз скрізь, по всіх структурах. Так от, власне, я про те, що багатьох людей розвертали, сказали, ми зателефонуємо. Я особисто пам'ятаю, як я збирав ті списки, передавав ті списки відповідним посадовим особам, військовим. Де ті списки, я не знаю. Я знаю, що з тих людей дехто все-таки потрапив на фронт. На жаль, когось вже і немає, честь їм, і хвала, і вічна пам'ять цим героям. Добилися того, що тоді очільником області став обласної військової адміністрації полковник Марченко. Тоді добилися того, що на базі Одеси стали формувати 126-ту окрему бригаду територіальної оборони. Вона зараз теж воює на південному напрямку. Добре, хлопці воюють. І, власне, а ота інша кількість людей, хтось пішов і далі, в морську піхоту і так далі. Але дуже багато людей, вони залишилися за бортом, про них не згадували, до них чомусь не телефонували. І, власне, мені зараз навіть важко сказати, чим для когось з них це закінчилося. Можливо, хтось виїхав, навіть так. Можливо, хтось на всі ці питання мобілізації став дивитися іншим чином. Тобто, багато що було, скажімо так, провисло, зависло якраз у ті перші дні, тижні, і у нас потихеньку повномасштабка почала, пробачте, що я так буду порівняти, казати, почала перетворюватись на АТО. Тим більше у нас почалися наступальні переможні операції. Слава Богу, почали звільняти області, почали звільняти території, і тут раптом виявилося, що людей то не вистачає, зрозуміло. Хтось, на жаль, гине, хтось отримує поранення, хтось ще з інших причин вибуває. Все по-різному. І має бути ротація, має бути поповнення організмів. Це стосується всіх, в тому числі, наприклад, і наших структур, які діють, зокрема, загін «Південь», він діє в складі 28-ї окремої механізованої бригади. Поповнення треба. Тому і почали тут, я погоджуюсь, до речі, що дуже багато на цьому почали спекулювати і проводити своє ІПСО росіяни, саме про мобілізацію. Це, власне, як колись було таке про АТО, що я піду в бій, але дайте мені спочатку рябчики там і ананаси. Це до волонтерів, бо я так не хочу інакше воювати. Жарт, він такий досить невдалий, можливо, але тим не менше. І тут почалося, а я хочу так, а я не хочу, а хай хтось інший, а я не народжений для війни. Оце з'явилося, або я вас туди не відправляв, або не відправлю. І оці комунікаційні, перш за все, провали, вони призвели до того, що ми вперлися, що треба окремий закон. Я не знаю, можливо, з юридичної точки зору сьогодні, звичайно, я підтримую в будь-якому разі те, що ми сьогодні маємо вже такий закон. Підтримую. Я довіряю нашим військовим керманичам. Перш за все, багатьох з них, цих генералів, знаю особисто, і по АТО в тому числі, по ООС. Я скажу так, що дуже багато на цьому спекуляцій, власне, сказав це. І ми почали в цьому плані програвати. Почали втрачати ту мотивацію людей, яка була на початку, чому я так багато розказав про 24 лютого. Те, що закон прийняли, можливо, треба якісь моменти було дещо жорсткіше прописувати, але він сьогодні є. Дай Боже, я хочу залишатися оптимістом, цей закон стане не просто законом, а інструментом для того, щоб, не хочу слово змусити, ні, для того, щоб сприяв людям іти до війська. Тим більше, це ж Росія попрацювала в цьому плані, ви всі на гарматне м'ясо. Ні. Дуже багато сьогодні
вакансій, навіть для мене таких дещо, ну, скажімо, дивних, де в підрозділах треба там, я не знаю, ну, айтішники, так, ну, зрозуміло, не лише БПЛА, правильно, там ще якісь певні напрямки. Тобто, насправді, роботи вистачає всім. І коли ми говорили про те, що сьогодні в Україні має бути там буквально пару категорій, це люди, які воюють, і люди, які допомагають воювати, я би трошечки зараз це змінив. Сьогодні є дві категорії людей. Люди, які вміють, кажу відверто, вбивати ворога, саме вбивати, і люди, які вже не просто допомагають, а люди, які подають набої. Оце я про цю мобілізацію, що є ті, хто будуть йти вперед, будуть вогнем давити ворога, а є ті, хто буде підтримувати дійсно і набої подавати, і виготовляти ті набої. Ну, так що отак. Я сподіваюся, що буде це інструментом. Не відразу. Рекрутинг йде дуже складно. У нас в тому числі, скажу відверто. Але сподіваюся, що когось все-таки зможемо замотивувати знову. Хоча дуже важко. Сергій, ну ти оптиміст, звісно, але реальність у тому, що багато хто каже, що, ну, перше, ти сказав, що, ну, наприклад, це не моя думка, це військові кажуть. Я просто останнє інтерв'ю дивився. А чому 25 років, а не 20, наприклад? Ну, чим людина 20 років відрізняється від 25-річної людини, чоловік, чоловічій статі, так? Це вже не дитина, це громадянин повноправний, вже з 18-річчя. І чому так? І чи не доведеться після цей закон уточнювати і поніжати вік знову, як це було вже з 27 до 25? Чи не можна одразу правду сказати людям, що в принципі готуйтеся всі, так? То і щоб було зрозуміло, що країні потрібні молоді, сильні воїни. Ну це очевидно, це війна, це не шахи, да? Це фізичне навантаження, це багато чого такого фізичного, так? І чого не витягують люди там віку там 50 плюс 60, там 58, фізично просто не можуть, так? Певні вакансії займати, так? Друге, доволі лагідна там система штрафів, скасована кримінальна відповідальність, хоча це обов'язок конституційний прийти. Тобто перша повістка, ти маєш бути там, якщо ти сам не прийшов, як доброволець, перша повістка, про тебе згадали, ось ти такий є, пройшов медичну комісію, отримав висновок, отримав ступінь чи ти можеш чи не можеш, якщо можеш, що можеш, ну тощо, тобто держава про тебе знає, і ти в її розпорядженні згідно з Конституцією і законами. Тут я так дивився, ну хіба що премії ухилянтам не призначено. Ну я жартую, звісно, перебільшую, але не дуже жорстке там абсолютно до тих, хто свідомо ховається від держави, свідомо, підкреслюю, не випадково. В тому числі, що робити з закордонними людьми, які коли ти казав, теж немає там жодного примусу, а добровільно вони в жодному статусі навіть в Україну не повернуться, і стимулювати це просто там побажанням якимось, ну напевно це нереалістично. І останнє, головне, я так чую настрій такий, що в принципі ми запізнилися з цим. І можливо росіяни теж там не дуже швидко мобілізацію проводять, і в них немає, до речі, мобілізації, за кошт нафтових грошей вони нормально платять такі суми, що там цих маргіналів на Росії знайти, ну це не дуже важко за $7,000 просто першої зарплатні, так? Тобто в них такий рекрутинг, да? І абсолютно тупо бабловий, так? В основному. Ось а відновлення треба, ротації треба складу. От виступав представник на війська в Верховній Раді. Ну в деяких підрозділах третина складу, половина складу, 2/3 складу. Це ненормально, це перевантажує людей. І зрозуміло знову ж таки, що демобілізація ніяк не могла бути в цьому законі, бо ну просто військові знають ситуацію, тобто не можна зараз нікого фізично демобілізувати, поки немає заміни реальної, не уявний, а реальний. Ось якось з цим всім бути, і що кажуть твої там друзі, які просто стикаються з цим на практиці? Абсолютно погоджуюсь з усім, тому я наголошував на те, що базовим залишається 24 лютого 2022 року повна мобілізація. Я сказав повна мобілізація, що мали прийти всі, і 20-річні. Я взагалі, коли це створювалося, мені здається, це
штучно в тому числі намагалися створити, аби обезброїти Україну, 27 там і вище. Я не розумів, а чому 27? Я себе пам'ятаю 17 років, коли я став курсантом першого курсу військового вишу. І, вибачте, вже пам'ятаю себе і в 27, в тому числі, так, а тим більше там вже в 40 і в 50. І емоційно, і фізично в тому числі. Тому якщо повна, це є повна. Ніхто нікого не відправив би і не відправить, як зараз там росіяни це використовували, гарматним м'ясом. Ну чесно, кому потрібен боєць, який за 20 хвилин бою, а можливо і менше, ми будемо займатися його евакуацією, тому що він буде, наприклад, поранений. Я вже не кажу, там, не дай Боже, 200-й. Це треба відволікати ресурс. Не кажу, як є. Це треба відволікати людей. Це мінус виконання бойового завдання. Ми дійсно своїх не полишаємо, не кидаємо. Це добре, та це дуже погано. І сьогодні запитайте будь-якого командира. Він вам скаже те саме. Що йому не треба людина, яка до лісосмуги там пробіжить 20 метрів, а має пробігти 500, прийняти бій або штурманути ту посадку і йти далі. 20 метрів нікого не врятує. Це при тому, що йде бій, може бути артилерійська підготовка ворожа і так далі, тому подібне. Умовно треба бігати між тими кулями. Тому абсолютно. Генерал Содоль виступав, командувач Об'єднаних сил, він казав про позиції, що хлопці не пішли з позицій. Я слухав, у мене просто сльози на очах були, тому що такі випадки дійсно є. Вони втрьох тримали позицію, вони її втримали, але загинули. Таких прикладів досить таки багато. І наступне, як наслідок, а хто зайняв ту позицію, навіть якщо хлопці відбилися? Ота трійця героїв. Хто зайняв? Нікого там не було. Власне, так і про ротацію. І тому ця вікова градація тут 25. Дійсно, буде, може, така ситуація, коли почнуть уточнювати, будуть писати, давайте з 23, давайте з 20. Я розумію, що тиснуть на демографічні якісь питання і так далі. Тому, слухайте, у нас під мечем ми стоїмо російським, так, що у нас нація може зникнути. А ми зараз починаємо вираховувати, а що, як, який там демографічний поріг і так далі. Ви думаєте, в мене серце, чи у вас не болить за кожного нашого загиблого? Болить. Тим більше ми ховали свого командира, це був серпень минулого року. 2 дні йому не вистачило до відпустки. Полковник, доброволець, командир добровольчого загону. І ми йшли на цвинтарі, це в Києві було. Це ж 20, 23, 25. Не болить то серце. Ти розумієш, що то за ними мали ще бути діти, потім онуки і так далі, тому подібне. Але немає у нас іншого шляху сьогодні максимально поповнювати військо. Примусом, давайте примусом. Це ж не означає, що в кайданки їх посадити і випускати в бій. Ні, треба з людьми не просто говорити, їх призивати, є закон, його треба виконувати. Чому я кажу, що не всі норми досить такі жорсткі. Вони мають бути жорсткіші. А питання взагалі там повернення тих, хто зараз за кордоном, як його вирішувати, доволі таки складно мені на нього відповісти. Давайте хоча б будемо сьогодні попрацюємо з тими, хто у нас тут є поруч і хто дійсно сховався. Страшно? Приходьте, зробимо, щоб було не страшно. Такі, вибачте, потім рекси з'являються, що, думаєш, де ж ти, хлопче, був 2 роки тому? Але змогли попрацювати. Тому щодо цього закону, добре, що він є, але він має все-таки бути жорсткішим. Це вже абсолютно вірно. Оці політичні такі, знаєте, моменти, що скаже виборець. Та який зараз виборець? Зараз ми всі не виборці, а українці, і маємо врятувати своє життя. Життя наших дітей. Лише так можна про це говорити. Тому я тут погоджуюся з тим, що, і, власне, демобілізація. Знаєте, чим це закінчиться? Це закінчиться більшовицьким переворотом і відтяпають половину території. Це в кращому випадку. Це Перша світова. Мало таких прикладів у нас. У нас їх чимало в нашій історії, в тому числі і українській минулого століття. Ми не можемо цього повторити. Ця помилка вже буде дійсно останньою. Яка демобілізація? І хлопці це прекрасно розуміють. Знаєте, мені коли говорять про те, що там на фронті всі кричать про ту демобілізацію. Вони прекрасно всі розуміють. Має бути заміна. Але хто прийде на заміну сьогодні?
Треба підготувати хоча б тих, хто прийде на заміну. Ну ми що, втратимо найбільш боєздатні частини, які сьогодні просто не то, що стримують ворога, вони на зубах тримають ту нашу українську землю. А це вже спекуляції, це вже про цю демобілізацію спекуляції. Ну, на сьогодні точно. Ну, шкода, що цим користуються політики. Вони виходять в етери, вони кажуть там все, ну, тобто гайпують так, що просто соромно дивитися на людей, які є народними депутатами, державними діячами, політиками, журналістами тощо. Тобто, нібито вони в якійсь іншій країні знаходяться і бачать іншу картину, ніж тут. Це що той самий генерал Содоль сказав, що ми тримаємося з останніх сил. Він правду ж сказав, бо виснаження велике в армії. Перше, нестача особового складу, друге, про що ми вже казали, нестача боєприпасів. І вона реальна, і всі це знають. І не лише там в Вашингтоні, де там хтось цинічно за цим спостерігає, а хтось там не може політичну волю проявити. Так ми ж це бачимо і тут, і просто зараз. І ось інформація така, що вже 7-10 разів переваги є в артилерії. Я про повітря не кажу навіть так, да? І коли ми ще дочекаємося там літаків, цих F-16, хоча б кілька там десятків. То ситуація зараз, ти погоджуєшся, що ситуація зараз просто зараз критична, і вона залишиться критичною принаймні наступні місяці точно, літо точно. Погоджуюся. Дуже багато говорять, от Росія готується там до наступу. Та цей наступ, він іде, він не закінчувався. Були в нас сподівання, ну це правда, що Росія, ну там не те, що видихнеться, але зробить якусь там певну, ну скажімо, оперативну паузу, вони зайдуть на руїни Авдіївки, почнуть святкувати, їм це треба до цих недовиборів, цього недофюрера, є відповідний дедлайн, і трошечки зупиняться, будуть щось там переформатовувати. І я не кажу зараз, хоча говорив про це насправді, що вони там піймали певний і військовий кураж, воєнний кураж такий, відповідно, ну вони пруть, вони ж бачать це, вони прорвали нашу оборону чим? Використанням кабів. Ми ж це прекрасно розуміємо, що це була авіаційна складова. Це нічого іншого, навіть те м'ясо, яке вони закидали. Коли в нас перегрівалися стволи в кулеметах, бо їх було багато, вони йшли по тих своїх трупах знищених, але каби зробили свою роботу. І знаєш, друже, цинічно лунає, коли ну забудьте про ті Таурси. Та забули ми про них. Але що б говорили? Навіть не те, що там ми не можемо дати, бо ви десь будете стріляти по Москві. Та не будемо по Москві стріляти. По нафтопереробним заводам будемо стріляти. Будемо стріляти по оборонці російській, яка не в Москві, хоча в Москві в тому числі. Дайте ті Тауруси. Ви ж не бачили, як ми там... Та вони не врятують вам ситуацію. Слухайте, ви звідки знаєте, що нам врятує ситуацію? Коли говорили про Хаймерси, ми дамо Хаймерси, але вони вам війну не виграють. Ми це розуміли прекрасно, але святий Хаймерс, він зробив свою роботу. Він продовжує сьогодні виконувати свої бойові завдання. Ці Хаймерси, вони вплинули на хід бойових дій? Звичайно. І це лише один елемент. Давайте додамо ті самі, перепрошую, Тауруси або щось інше, далекобійне. Давайте задаємо F-16, про які ти вже абсолютно вірно сказав. Ми зараз, нам, ну, умовно, дайте там 100 цих літаків, нам вже треба пілотів мати на них. Тих пілотів, які будуть асами без перебільшення і виконувати бойові завдання. Ми що, зразу виграємо війну F-16? Ні. Ну, ми ж реалісти, я це прекрасно розумію, а це підсилить нашу спроможність активної оборони. Ну, звичайно, підсилить. Звичайно. І так по кожному елементу. І кричать, у нас їх там, вони переважають більше особового складу. Більше. Їх і буде зараз більше. Ми не намалюємо наших солдатів. Вони нагонять тих солдатів. Когось з примусом, когось, я не знаю, там, з якоїсь наливайки заберуть, комусь ті $7000 дадуть і будуть відправляти на війну. Але вони не безсмертні. Але вони не безсмертні. Ви подивіться про ті НПЗ. Ми знайшли слабинку в їхній обороні? Наші керманичі, очільники, які проводять і планують ці військові операції, знайшли, почали бити по НПЗ. Я думаю, що тут росіяни побігли до американців. Не дивуйся, що це. Я проти конспірології в будь-якому разі. Я думаю, що це від них що йде посил.
Скажіть українцям, не треба бити, так? Бо це тому, і ви зацікавлені в тому. Я колись казав, не хочу сказати, що я помилився, можливо, все-таки ні, що ті хлопці в Техасі, умовно я так чомусь сказав, які приймають прагматичні відповідні рішення, вони не поведуться на все це. Вони прекрасно мають розуміти, що так, я розумію, вони тягнуть цей процес, їм треба дотиснути Російську Федерацію остаточно. Все рівно ця мета в них не змінилася. А виявляється, що є ті хлопці в Техасі, які хоч і видають себе ковбоїв, але, вибачте, ніфіга вони не є ковбоями. Бо в них є там гешефти відповідні з Росією, в тому числі. І для мене це був дзвіночок такий, що американці говорять або дають такий посил: не бийте по НПЗ. Слухайте, будемо бити все рівно, і я дуже задоволений, що Україна в цьому плані проявила те, що ми є об'єктами цієї геополітики і самі будемо вирішувати, що нам робити. А в нас немає іншого шляху на сьогодні. Це добре, що там під воду йде Оренбург, але це таке собі. Ну, це на якийсь певний період, і це не вплине на хід війни остаточно, зрозуміло. А ось наші удари по Криму, вони вплинуть, удари по тих самих клятих російських аеродромах, по НПЗ, вони вплинуть. Ну, а як інакше? Подивіться, що у нас Одеса, Харків. 2 роки тому, до речі, я згадав, я якось сказав в своєму одному з звернень щоденних, що через війну цю треба буде пройти мільйонам українців. Ну, я в чомусь помилився на сьогодні? По-моєму, ні, ми якраз про це і говоримо. Ти не розумієш, що я витримав психологічно, в тому числі від когось там, хто сказав: ти що, ми завтра закінчимо війну. Та ні, війна закінчиться лише тоді, і це нічого не змінило. Коли всі українці, ми до цього прийшли, я в АТО про це говорив, коли всі українці, ну принаймні 70-80% зрозуміють, що війна, вона стосується кожного і все залежить від нас. І кожен має виконати свою роботу в тому числі. Тому зброї треба, БК нам треба, і максимально сьогодні все це витягнути з Заходу. Я дуже сьогодні приємно вражений, не здивований, а вражений черговою допомогою Нідерландів. І це ж думаю, як же той клятий Петро І, коли він поперся в Нідерланди, з того часу їм там наплював, насолив, що вони готові зараз нам так допомагати, щоб їм помститися в тому числі. Це з іронією, звичайно. Та я дуже задоволений тим, що у Макрона, я на нього дивився, можливо, як і ти, так, ну, з якоїсь іронії, з нашої такої маленької там дзвіниці, так? Ой, Макрон, що він там? А в нього якийсь, я не знаю, дух одеського дюка Ришельє вселився. Він каже, давайте бити москалів. Ну, це імпонує. І будуть допомагати, я сподіваюся на це дуже. Ми прогавили по мобілізації багато, погоджуюсь, ми прогавили по нашій оборонці дуже багато. Нас доганяємо, намагаємося це зробити. І, власне, подивися, люди активні, я про нас, українців, про ті дрони. Ми ж сьогодні дрони намагаємось ліпити всі. От кажу чесно. Навіть у нашому підрозділі, от видав таку військову таємницю, намагаємося в цьому плані щось робити, допомагати. Щоб їх було більше, щоб наші підрозділи їх використовували. І це добре, це отак має бути. Дякую, Сергію. З нами був Сергій Братчук, чесна, справедлива людина, знайомство з якою я пишаюсь і надіюся, що потиснути руку найближчим часом, як буде така змога. Про Одесу ми поговорили, часом немає вже. Наступного разу. Одеса – це такий форпост України, один з усіх наших форпостів, але Одеса – це місто, яке абсолютно чітко дало зрозуміти кацапам, що воно не їхнє. І один з тих людей, хто це довів, був якраз Сергій Братчук, з яким ми мали зараз розмову, і зараз чекаємо з'єднання з наступним нашим гостем. Я вже не буду приховувати з ким. Це Дмитро Снігирьов, напевно, ви точно його знаєте. Це співголова громадської ініціативи «Право справа», військовий експерт, людина, яка дуже глибоко аналізує
ситуацію на фронті, ситуацію в тилу, ситуацію і глобально політичну. Тобто багато питань, які я до нього маю. Чекаємо просто на з'єднання і одразу почнемо з місця до кар'єру розмовляти про те, що відбувається на фронті, на що нам чекати. Так, зараз я питаю у редакторів, чи є в нас гість наш наступний. Ми в прямому етері телеканалу АТР, я нагадую, і чекаю інформації, коли буде готовий Дмитро приєднатися до нас. І одразу є питання, перше про фронт. Зрозуміло, ми чекаємо, ще немає гостя. Давайте поки що розберемося з новинами останніми. Нідерланди, як вже сказав Сергій Брачук, дають аж 1 мільярд євро на військову допомогу Україні. Це багато. Країна невелика, не така, як Сполучені Штати або Франція, наприклад, або Німеччина. Але країна, яка бачить ситуацію дуже жахливу, яка складається зараз з озброєнням української армії. Також спікер Джонсон обговорює допомогу України з Білим домом і поїде консультуватися до Трампа. Спікер Джонсон – це та антилюдина, на мій погляд, я не дипломат, можу висловлювати свою власну думку, яка гальмує і щосили гальмує допомогу саме зброєю, саме снарядами, саме ракетами, саме засобами ППО, що зараз украй потрібно. Він балансує між своїм державним обов'язком спікера Нижньої палати американського конгресу і вірністю своєму босу, тобто Трампу. Трамп, хоча він є ніким, він ще навіть не висунутий офіційно з з'їздом республіканської партії кандидатом на посаду, на наступні вибори, на посаду президента Сполучених Штатів, але він вже має право вето на де-факто на рішення Конгресу. Це абсолютно безпрецедентна ситуація. Ніколи такого, здається, не було в історії Сполучених Штатів, але маємо те, що маємо, і просто з жахом спостерігаємо за тим, що відбувається там. Але натомість має активізуватися Європа, і ми бачимо такі приклади, але бачимо інші приклади серед європейських політиків. Що тут сказати? Знаєте, вже здається розраховувати на американську підтримку, вже щось на кшталт такого гумору чорного, я перепрошую. Одночасно енергетики закликають українців економити електроенергію в пікові години, це перший через 19 до 22 години. Намагайтеся, я до всіх звертаюся абсолютно, хоч ви живете і у Львові, і Івано-Франківську, в Запоріжжі, всюди, неважливо. Давайте триматися разом, давайте будемо прати, будемо там, я не знаю, вмикати духовку електрично тоді, коли це не буде перевантажувати мережі наші енергетичні. Це дуже важливо, вкрай важливо. Я вам просто кажу, як людина, яка трохи колись писала і про це теж. Так? Якщо ми так розтягнемо в часі споживання електроенергії, це дуже допоможе. Бо зрозуміло, що росіяни битимуть більше цілеспрямовано, і, на жаль, після радянських часів не лише в нас, до речі, в деяких інших країнах колишнього Радянського Союзу так і не було побудована така, знаєте, як в Британії, така незалежна від нецентралізована енергетична мережа. І, тобто, є точки, по яких росіяни гатять, і зрозуміло, що вони це продовжують робити, тим більше на тлі браку боєприпасів, браку ракет, браку засобів ППО. І це питання, яке поставив перед західними колегами і взагалі перед світом Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, про те, що хіба ви не можете знайти зі 100 бригад, там не бригад, я не знаю, як це називається, екіпажі Патріот,
патріотів. Не можете знайти 107 з Європи і передати Україні там, Україні в будь-який спосіб, там, я не знаю, в оренду, там, за гроші. Вони нам просто вкрай фізично потрібні, просто зараз. І Дмитро абсолютно правильно має з цього приводу риторику. І він навіть наголосив на тому, що яка така дипломатія не працює, на жаль, в такі часи, і він вже вдається абсолютно свідомо і публічно до більш жорсткішої риторики. І далі так і буде, бо ситуація на фронті дуже складна. Навіть слово «дуже» тут не повністю відображає реальність, у тому числі на фронті зараз. Просто зараз воює наш 48-й окремий штурмовий батальйон. Я чому кажу наш, вони всі наші. Просто він на Маночі Більчхана Кримський, де служить разом кримці, українці, де командиром є гендиректор цієї телекомпанії, майор Збройних сил України вже Ленур Ислямов. Допомагайте батальйону, до речі, і вступайте до його лав, ви можете знайти контакти, де захочете. А зараз, нарешті, у нас є наш довгоочікуваний гість Дмитро Снігирьов. Пане Дмитре, вітаю вас, дуже радий вас знову бачити. Дякую за запрошення, вітаю, радий бачити навзаєм. Дмитре, ми всі в інтернеті, він не дуже швидкий, тому я попрошу, коли ви будете відповідати на запитання, акцентувати, коли ви закінчите, щоб я знав і вас не перебував на півслові. Добре? Добре. Ну, тоді одразу з місця до кар'єру. Ми говорили тут з Сергієм Бричком про мобілізацію багато. Можливо, у вас теж є думки про мобілізацію, про новий закон, свіжий абсолютно. Але і це теж я хотів би від вас почути. А все ж таки почати пропоную з ситуації на фронтлайн, на лінії бойового зіткнення. Що ми зараз там спостерігаємо і як це насправді виглядає не в якихось там, я не знаю, пригламурених новинах, а насправді, як сказав головнокомандуючий один з генералів наших у Раді, що там ми тримаємося з останніх сил і всього не вистачає, і що наразі на лінії фронту, щоб усі українці були тверезими, досить вже в рожевих якихось там окулярах жити. Згоден з вами. Давайте говорити про те, що заяви про стабілізацію лінії фронту, вони не відповідають дійсності. Тим більше не відповідають дійсності заяви про черговий наступний наступ росіян, який має розпочатися наприкінці травня, на початку червня. Поясніть мені, про який черговий наступ йде мова, якщо цей наступ, який розпочався в жовтні минулого року, досі продовжується. З жовтня по квітень місяць ми втратили 500 квадратних кілометрів української території. Про яку стабілізацію лінії фронту наразі йдеться? Окупанти одночасно атакують по всіх ділянках фронту без винятку. Одночасно. Мовиться і про Донецький напрямок, і відповідно Запорізький і Херсонський напрямок. Найбільш напружена ситуація на Донецькому напрямку – це Бахмутський напрямок. Це бої в районі Кліщівки, бої в районі Часів Яру. І там ситуацію вдається тримати під контролем за рахунок, відповідно, панівних висот, які наразі за Збройними силами України. Використовується ландшафт місцевості, але цього недостатньо. Бо, власне, виникає питання, Айдер, а де відповідно артилерійські снаряди? Чому, наприклад, може Естонія заявити про те, що вони знайшли 1 мільйон снарядів, це вже після чеської ініціативи? А де, відповідно, Міністерство оборони України? За всі ці третій рік війни не знайти артилерійських снарядів. Поясніть мені, чим займалися? Але менше з тим, по Часів'ярському напрямку, давайте говорити про те, що окупанти намагаються використовувати свою сталу тактику, флангові охоплення позицій Збройних сил України. Всі цитують репки про те, що наступ окупантів
тобто використало нову тактику, флангові удари і одночасно удар в лоб. Так от ця тактика використовується з 2022 року під час боїв в Луганській області. Вона була започаткована росіянами під час боїв в Попасній і відповідно за Сєвєродонецьк. Тоді цю тактику започаткував генерал-майор Лапін, за що він отримав Героя Російської Федерації. Вона полягала в тому, що вони відмовилися від тактики великих котлів, великого оперативного охоплення позицій Збройних сил України, перейшли до тактики малих так званих котлів, тобто виконують тактичного рівня завдання захоплення конкретного населеного пункту. Те, що відбувається наразі в Часів Ярі, це якраз спроба росіян вдарити по флангах з метою взяття під свій безпосередній контроль локацій Збройних сил України. Тобто той самий сценарій, як і під час боїв за Авдіївку, під час боїв за Солідар, під час боїв за Бахмут. Намагання взяти під безпосередній чи вогневий контроль локації з метою неможливити постачання боєкомплекту, проведення ротацій і відповідно вивезення поранених, створення передумов для видавлення українських військ зайнятих позицій. Зміна тактики полягає в масовому використанні штурмової авіації, використання ФАП, причому ФАП-250, ФАП-500, ФАП-1500. Тобто фактично зноситься з лиця землі і черговий населений пункт Часів Яр, у нашому випадку. Удари наносяться не тільки по позиціях Збройних сил України, але відповідно житловій інфраструктурі, що унеможливлює подальші міські бої. Чого росіяни і панічно бояться? Міських боїв, бо міські бої – це бої високої інтенсивності, і там втрати атакуючої сторони 1 до 5 в порівнянні відповідно з стороною, яка веде характер активної оборони. Ситуація складна. Попри оптимістичні заяви, давайте говорити про те, що бої тривають вже в передмісті, вулиця Зелена. Вони намагаються закріпитися, але є успішні дії Збройних сил України. Тобто характер, ще раз підкреслюю, активної оборони, зустрічних контратак. Але менше з тим, ситуація потребує більш ніж детальної оцінки. І давайте говорити про те, що чому Часів Яр вибраний окупантами в якості основного напрямку удару. Часів Яр прикриває подальше просування вглиб української території до ключових міст, контрольованих ЗСУ на території Донецької області. Це Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. І відповідно те, що відбувається наразі, Айдер і шановна поглядацька аудиторія, це намагання росіян розпочати новий наступ не до прикінця травня, а використати так зване вікно можливості саме до кінця травня. Бо мовиться про те, що до кінця травня ми отримаємо артилерійські снаряди за чеською ініціативою, відповідно за ініціативою країн ЄС. Сукупно це має бути приблизно до 1,5 мільйона снарядів. А це серйозний аргумент, яким не можуть не рахуватися росіяни. І відповідно, що до кінця травня має бути вирішено питання політичної кризи Сполучених Штатів, а саме надання пакету військово-технічної допомоги Україні. Інше питання, що це буде? Кредит, ленд-ліз, чи то безпосередня допомога, як це до цього було? Це технічні питання, але головне буде вирішено і це питання. Тобто, можемо говорити про те, що до травня місяця у окупантів стоїть завдання вийти на адмінкордони Донецької області, щоб потім вже відповідно диктувати умови щодо можливості так званих мирних перемовин. Ну і давайте дуже стисло, щоб я охарактеризував. Ситуація складна і на Авдіївському напрямку. Окупанти намагаються тиснути відповідно в районі населених пунктів Бердичі і використовують намагання вийти Уманське. Причому знов зміна тактики полягає в застосуванні бронегруп. Цього не було давно. Після успішного характеру знищення
відповідно російських окупантів в районі Вугледара, коли була спалена танкова колона і знищено велика кількість особового складу, ця тактика не використовувалася. Відповідна зміна знов тактики, а саме використання важкої бронетехніки під час штурму позицій Збройних сил України, говорить про те, що у них обмаль часу. Вони не рахуються з кількістю втрат серед особового складу. Лиманський напрямок, 2 фланги наступу окупантів, один на Курахове, інший на, відповідно, Вугледар. Вугледар в лоба штурмувати не можуть, він знов на панівних висотах, плюс ешелонований характер оборони. Тому вирішили зайти в фланг українському угрупуванню. Лиманський напрямок, бої в районі Білогорівки. Наразі бої точаться за контроль над панівною висотою. Одночасний удар з боку Веселе, Донецька область. Намагання створити оперативне оточення українських військ в районі Сіверська. Терни. Важкі бої, але в районі Терни є тактичні успіхи Збройних сил України. За останню добу вдалося відкинути окупантів. Наразі закріпляємося на, відповідно, нових позиціях. Єдина більш-менш стабільна ситуація в районі Куп'янська. Там знов 2 фланги на наступу окупантів. І знов, товариство, звертаю вашу увагу, на всіх без винятку ділянках фронта 2 фланги наступу. Куп'янський, Лиманський, Вугледарський, Мар'янський, ну і відповідно Авдіївський. Тобто тиснуть по максимуму на оборону Збройних сил України. В районі Куп'янська бої, в районі Синьківки – це намагання вийти відповідно на Куп'янськ-Вузловий і сам Куп'янськ. І другий – це район Табаївки, це намагання вийти на Оскільське водосховище. І Синьківка, і Табаївка, панівні висоти, знов-таки ландшафт місцевості використовується Збройними силами України досить успішно. Тому просувань практично немає. Запорізький напрямок. А отут Айдерна більш цікава. Росіяни визнали те, що в районі Роботино фактично повністю знищена 76-та елітна, в розумінні росіян, повітряно-десантна дивізія Збройних сил Російської Федерації. Вони визнали цей факт. Тобто втрати просто колосальні. Дивізія виводиться на доукомплектування. Причому примітно, що на Запорізькому напрямку відбулася досить цікава подія. Окупанти звітують про те, що щось важке прилетіло на позиції і, відповідно, передові позиції окупантів знищені повністю. Причому розповідають про те, що це, скорше за все, український аналог ФАП-1500. Але допускають можливість так званого дружнього вогню. Тобто те, що оця важка штука впала, власне, знов-таки через так званий дружній вогонь. Причому, ви знаєте, коли я читав ці радіоперехоплення, мені логіку росіян не зрозуміти від слова абсолютно. Вони тішаться. Будемо сподіватися, що це наш ФАП-1500. Та яка вам різниця? Від якого ФАБу ви будете ховати своїх побратимів? Але менше з тим, бачимо те, що бачимо. Ну і наостанок, дуже стисло, Херсонський напрямок. Намагання вибити Збройні сили України з плацдармів на лівому березі безрезультатні. Ми вчепилися, причому вчепилися намертво. І варто говорити, що від тих плацдармів до адмінкордонів з Автономною Республікою Крим не більше 60 кілометрів. Тобто перспективи є. Шановне товариство, не впадайте у відчай. Не все так воно і погано, як намагається. Ситуація складна, але менше з тим є і позитивні моменти. Де я додам, що ми це все чуємо від Дмитра, який зазвичай там не в рожевих окулярах не ходить. Тобто Ні, не ходить. Ситуація дійсно дуже складна. Це правда. І вкрай потрібні нові люди, і техніка, і дійсно є вікно таке для кацапів, і очевидно вікно, таке, ми всі бачимо, і вони це теж не сліпі, все бачать, що вони хочуть максимально знекровити Україну і окупувати Україну саме в цей проміжок часу, коли у нас найскладніше зі зброєю, з боєприпасами, з ракетами, з літаками тощо. Але наступне питання, а може воно буде остаточно, бо в нас залишається 9 хвилин, 8.
просто воно велике. Це так звана мирна ініціатива Туреччини, яку я, крім як пропозиції капітуляції, назвати не можу. І знаєте, коли час від часу там в мене питали, що а як там Туреччина, вона ж там типу за нас, я завжди казав, стримайте свій оптимізм. Туреччина – це країна про себе. І якщо вони він називає Ердоган Путіна своїм другом, це він, звісно, йому не друг, але це він точно і не є нам другом. Це країна про себе. Навіть у НАТО, це країна НАТО, вона веде свою особисту політику. І я б хотів, щоб знаєте, що Дмитро, щоб ви в контексті це розповіли, чому саме зараз ця ініціатива? Чи це пов'язано з бойовими діями? На що вона розрахована? Хто є ініціатором цієї, перепрошую, ініціативи? Тощо. Прошу вас 7 хвилин, 8 навіть. Давайте говорити про те, що ця ініціатива не вперше з'являється. Ми можемо і згадати заяви покійного Кіссінджера про те, що Україні варто відмовитися від Автономної Республіки Крим та окупованих територій в обмін на так звані гарантії безпеки, тобто чи то вступ НАТО, чи вступ ЄС. Потім ці аналогічні заяви вже за рік продуктувалися, як нам пояснили, клеркам блоку НАТО, але він не клерк. Тобто подібні тенденції раз по разу вкидалися в суспільство, зондували відповідно настрої. А тепер основне йде. Варто говорити про те, що паралельно з заявою Ердогана була і заява Столтенберга, генсека НАТО, про те, що Україна сама має вирішувати, на які поступки вона може теоретично піти в моменті так званих мирних угод з Російською Федерацією. Тобто вже в блок НАТО закладають можливість територіальних поступок з боку нашої держави. І прошу вас згадати, і вас, ви професійний журналіст високого гатунку, і відповідно вас, поглядацька аудиторія, ту інформаційну кампанію з приводу так званих мирних ініціатив, які начебто озвучувала команда Трампа. Потім з'ясувалося, що Трамп не має ніякого відношення, але знов-таки варто говорити, що це була активна операція, тобто формування громадської думки, просунення певних тез. Тому заява Ердогана з'явилася не на порожньому місці. Це, так би мовити, спроба вже дати зрозуміти військово-політичному проводу України, що відповідно розглядаються певні сценарії закінчення війни, але на умовах територіальних поступок. Будуть розглядатися, я так розумію, сценарії чи то вступу в ЄС, навряд чи в НАТО. Але те, що прозвучало вступ в ЄС, це, тобто, даються, ну, як то кажуть, хоч якийсь бонус для народу України, щоб, типу, був ну, знаєте, приз якийсь, щоб не було такого присмаку гіркоти. Хоча про що ми говоримо, якщо до 20% території України відійде, якщо на цей сценарій погодяться, відповідно під протекторат Російської Федерації. Тому, ще раз підкреслю, це не ініціатива самого Ердогана. Ердоган проводить паралелі між так званими стамбульськими домовленостями 22-го року. От звідки ростуть ноги, шановне товариство, з 22-го року. І відповідна можливість перемовного процесу у 24-му році. Знову таки нагадаю, не випадково була заява про те, що в Стамбулі ми тоді домовилися, але англійська сторона нас підштовхнула до активного характеру війни. От вам і відповідь. Залишається ще час, у нас 5 хвилин майже. І я б хотів запитати вас, Дмитре, а яка є максимальна мета – це захоплення всієї України? Це зрозуміло, і вони це не приховують. Але, напевно, вони мають на увазі, як таку велику перемогу наразі, на даний момент, це захопити якийсь не лише там часів яр, хоча це дійсно там стратегічна точка така важлива. А, наприклад, звучать назви Харків, Запоріжжя, Одеса, в першу чергу, так? Може, якісь інші сценарії. Чи зможуть, чи вони в змозі, хочуть, зрозуміли, чи вони в змозі зробити таке, наприклад, або в котел взяти,
якесь велике місто. Чи є в них така фізична можливість, враховуючи і перевагу зброї, до речі, великої в особовому складі, теж нам бракує. Чи можуть вони і вдасться до цього і отримати якийсь успіх в такому в найближчому майбутньому? Айдер, варто говорити про те, що ціллю так званої спецоперації було не тільки захоплення території України, а саме Луганської, Донецької області, частини Запорізької і Херсонської. Основне – це спровокувати внутрішні міграційні процеси, тобто вихід висококваліфікованої робочої сили з окупованих територій Російської Федерації. Наразі на території Російської Федерації вимушено проживають приблизно до 3 мільйонів українців. Уявіть собі, рівень їх кваліфікації, він значно вищий, я не хочу ображати, але це факт, ніж рівень кваліфікації громадян Середньої Азії. Тобто оце було основним навіть. Поповнення, відповідно, рівня робочої сили і вирішення від питання демографічної кризи. Стосовно можливості захоплення Харкова, Одеса і інших міст, немає можливості. Харків – місто мільйонник. Наразі проживає 1 300 000. Чому я на цьому акцентую увагу? Бахмут з населенням 60 тисяч росіяни штурмували 9 місяців. Відповідно, Авдіївку протягом 6 місяців намагалися взяти. Причому взяли лише виключно через, давайте будемо відверті, провал Головного управління розвідки Міністерства оборони, який проспав прорив окупантів в тил українського групування на позиціях «Зенит». Але основне, ні Бахмут, ні Авдіївка не йдуть порівняння з містом-мільйонником Харків. Тобто можемо уявити, що вони не рік, не один витратять на спроби взяти під тотальний контроль це місто. Те, що вони наразі намагаються створити, це видавити місцеве населення, спровокувати міграційні процеси всередину України, паралізувати логістику і діяльність як центральних, так і відповідно місцевих органів влади. Про це варто говорити. Аналогічна ситуація з Одесою. Немає можливості проведення великої десантної операції на узбережжі поблизу Одеси. Пояснюю чому. До березня місяця силами оборони України було знищено 5 великих десантних кораблів, за березень ще 3 виведено з або пошкоджена, або відповідно потоплена. Наразі немає можливості, немає великих десантних кораблів для проведення десантної операції. Сухопутна операція практично неможлива. Була у них можливість у 2022 році, але загрузли на рівні Миколаєва. Удар з боку Придністровської Молдавської Республіки, так званої, взагалі не розглядається. Особовий склад російської окупаційної армії, там 1700 осіб, плюс з армією невизнаного Придністров'я, це ще 6 тисяч, тобто загалом десь 7-8 тисяч особового складу. Це не той контингент, якого треба лякатися. Тому і Одеса може спати спокійно. Єдина за умови, якщо Харків і Одесу ми прикриємо з засобами ППО. Військової операції, як то кажуть, захлинуться кров'ю. Дякую за такий подробний огляд. Буквально 2 хвилини залишається, навіть 1 хвилина. Якщо є щось не сказано, кажіть, Дмитре. Пане Дере, і шановне товариство, не втрачайте ніколи віру у власну нашу перемогу. Вірте Збройним силам України. Це єдиний гарант нашої територіальної цілісності і державного суверенітету. Друге, донатьте, допомагайте. І головне, ви маєте чітко розуміти, Україна була, є і залишиться незалежною суверенною державою. Ми поборемо російських загарбників і повернемо не тільки окуповані території, але й відповідно історичні українські території, які наразі перебувають під тимчасовою російською окупацією. Головне – віра і наснага. Все буде добре, все буде Україна. Ми того варті. Дякую, Дмитре. Приєднуюся до заклику максимально зараз донатити ЗСУ. Якщо Америка нам не допомагає, це не значить, що ми не маємо і не можемо собі допомогти. Донатьте всім підрозділам, у тому числі 48-го ШБ імені Номана Челебіджигана, командиру якого є Ленур Ислямов, гендиректор, засновник цієї телекомпанії. На все добре, дивіться АТР далі.